Благослови, Владико, Кадило. Кадило, тобі приносимо, Христе Боже, нашого благоухання духовного Господи нам божественної благодаті і дар Пресвятого Твого Духа. Амінь. Світиться світло Твоє перед людьми, щоб вони бачили Твої добрі діла і прославили Отця нашого, що на небі, завжди нині повсякчас і навіки вічні. Yeah.
очисти мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Царю Небесний, утішителю душі і всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава на небі Богові і на землі мир між людьми благовоління. Слава на небі Богові і на землі мир між людьми благовоління. Господи, усні наші отверлися, і уста наші розвісяємо. Час правди Господеві, Боже, благослови. Благословен Бог на завжди. Амінь. Нехай направить Господь стопи ваші. Поміни нас. Нехай поміни вас Господь Бог у царстві своїм. Завжди і на віки. Царство Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і навіки вічні. Спокой Господеві помолімо. Заспоки з неба, за спасіння душ наші, Господеві, помолімо. Заспоки всесвіту, за розквіт святих Божих церкові, за з'єднання всіх, Господеві, помолімо. За святий храм цей, за тих, що звірів побожні, своїм страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімо. За святу українську православну церкву, за владику нашого високопреосвященного митрополита Юрія і за владику нашого преосвященного єпископа Андрія, чесне пресвітерство в Христі діаконство, за весь причеті людей, Господеві, помолімо. Господи, помилуй. За пресвітлічу королеву нашу Єлизавету ІІ, за пресвітлий уряд краю нашої, за побожний нарід наш, Господеві, помолімо. За місто наше, за кожне місто і країну, за тих, що повірять, живуть у них, Господеві, помолімо. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господеві, помолімо. За подорожніх, за недужих, знеможених та переболених і за спасіння їх, Господеві, помолімо. Щоб визволитися нам від усякої журби, гнів, небезпеки та недолі, Господеві, помолімо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи Боже,
святую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу, Богородицю и вседиву Марию, за всіма святими помянувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові доручимо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Та й ще в спокої Господеві помолімо. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Святою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородичу і Піснодіву Марію, за всіма святими помянувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові доручимо. Твоя влада і Твоє царство, і сила, і слава, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні.
Читай ще в спокої, Господеві, помолімо. Заступи, спаси, помилуй, і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Святою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородичу і Преснодіву Марію, за всіма святими помінувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу доручимо. Добрий, чоловіколюбний Бог, єси тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Поклонімось.
Часи на веки вечни, амин. Неписане слове очеви Тебе, Богородице, тіло воплотившись, осяжним стало і вдані осквернений образ витворивши, з божественною добротою поєднало. Тільки взрив, визнаючи спасіння в ділах і в словах ми це виявляємо. Ти святий єси, Боже наш, і Твою славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віки. Святий
Слава Тій, Боже! Святі безсмертні Боги, помилуй нас. Будьмо уважні. Господи Боже, отців наших, і хвальне, і прославне ім'я Твоє навіки. Благословені все, Господи Боже, отців наших, і хвальне, і прославне ім'я Твоє навіки. Бо правний єси в усьому, що вчинив Ти нам. Благословені є, Господи Боже, отців наших, і хвальне, і прославне ім'я Твоє навіки. Благословення си, Господи Боже, отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. З послання до євреїв святого апостола Павла читання. Згадися сином дочки Фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. І на руку Христову взяв за більше багатство, ніж скарби єгипетські. О, він озирався на Божу народу. І що ще скажу, бо не стане часу мені, щоб розказувати про Едеона, Барака, Самсона, Євтая, Давида і Савоїла, а пророків, що вірою царство побивали, правду чинили, одержували обітниці, а ще ногами наурочували, силу огнену гасили, тікали від вістря меча, зміцнялися від слабости, хоробрі були на війні, повертали проти полки чужоземців. Жінки діставали померли свої воскреслими, а інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресення. А інші дізнали на руки та рани, а також кайдани в'язниці. Каміння побити побали, допитувані, перепилювані, мирали, зарублені мечем, кинялися в обочах та козачі щурок, спідовані, засумовані, витрепелі. Ті, що світ не варте бої, кинялися та пустиня та горох, і по печер'я та поправлене земних. І всі вони одержали засвідчення вірою, обітниці не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару звітків, скинемось, який тягар за гріх, що попутує нас, та й більшим терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри.
святого апостола Евангелиста Йоанна. О молитвами святого славного і всехвального апостола Євангелиста Йоанна Богослова, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою у сповненні Євангелія улюбленого Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа. Премудрість, станьмо побожно вислухаймо святу Євангелію. Мир всім. І духові твоєму. Від Йоанна Святої Євангелії читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважені. Одного разу захотів Ісус піти в Галилею і знаходить Филипа. Та й каже йому, іди за мною, а Филипу з Вифсаїди, з міста Андреєвого і Петрового. Филип знаходить Нафанаїла та й каже йому, про кого Мойсей і пророки писали в законі, того ми знайшли, Ісуса, сина Йосифового, що з Назарету. І сказав йому Нафанаїл, з Назарету чи можеш що добре бути? Филип каже йому, іди і подивись. Побачив Ісус, що йде в нього Нафанаїл, та й сказав про нього, от справді ізраїльтянин, в якому лукавства нема. Сказав йому Нафанаїл, звідки ти знаєш мене? Одповів Ісус і сказав йому, перше ніж покликав тебе, Филип, я бачив, як ти був під смоковницею. Відповів Нафанаїл і каже йому, Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Озвався Ісус і сказав йому, через те, що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею, ти віруєш, більше цього побачиш. І каже йому, істинно, істинно кажу вам, оцього часу побачите небо відкрите і ангелів Божих, що підіймаються і спускаються на Сина Людського. Мир тобі, що благовіствуєш. Слава тобі, Господи, Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Святе Євангеліє оповідає нам, дорогі браття і сестри, про перші дні благовістя Христа Спасителя, коли Він придбав собі перших учеників і апостолів. То ще не були апостоли, а лише ті, хто першими зацікавилися
наукою Христа і Його особою. Від Христа вони ще не отримали ніякого доручення. І хто ж вони були? Це були, як каже нам Святе Євангеліє, мешканці Вифсаїди, міста, яке було на березі Галилейського озера, і імена їхні були Андрій та Іван. На Христа, Божого Агнця, їм вказав Іван Хреститель, котрий проповідував людям покаяння і казав, що це Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього світу. Пізніше Андрій привів до Христа свого брата Симона Петра, а Іван свого брата Якова. І закликавши Пилипа, вони сказали: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей і пророки. Якщо ти не віриш, то прийди і подивись». Але не всі з апостолів спочатку з однаковим довір'ям приходили до Христа. Одні лиш тільки приглядалися, хто він, інші цікавилися, звідки він походить. І от вже тоді виникла серед ізраїльтян головна підстава до невизнання Христа. І коли Филип сказав Нафанаїлу: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей і пророки, Ісуса, сина Йосифового, що з Назарету», то Нафаїл відповів: «А чи може щось добре бути з Назарету?» Але пізніше, коли він прийшов, побачив Христа і почув його божественну науку, то він сказав: «Ти дійсно Син Божий, ти цар Ізраїля». Дорогі браті і сестри, коли ми заглянемо в біблійні часи, то побачимо, що Галилея, в якій було місто Назарет, була країна населена простим народом, ремісниками, рибалками, а фарисеї були певні, що Христос може вийти тільки з їхнього роду, з їхнього оточення, з фарисейських родин, котрі жили в Єрусалимі і в його околицях. От тому-то вони і не могли визнати Христа за Месію чи навіть за пророка. І багато людей в нинішній час, на превеликий жаль, не визнають Христа як правдивого Бога. Це, дорогі браті і сестри, дуже часто трапляється і в християнстві. Є ще багато таких, котрі ходять в церкву, читають Святе Письмо і є освіченими людьми, але дуже часто уподоблюють себе до тих книжників і фарисеїв, які не любили і ненавиділи тих людей, хто увірував в Христа, хто йшов за ним і хто сьогодні являється його ісповідником. Але ми повинні знати, що ці відлучення, ці прокляття походять саме від тих єврейських законників, котрі проклинали народ за те, що він ішов за Христом, за його наукою, а не за ними.
І ці відлучення, ці анафеми і ці прокляття йдуть саме від тих первосвященників, що змовилися, що коли хто визнає Ісуса Христа, того відлучать від синагоги. Але саме таких, котрих відлучали від себе фарисеї, закликав до себе Христос. Тому і ми, дорогі браті і сестри, в нинішню першу неділю Великого посту, неділю торжества православ'я, не йдімо за неправдою, а послідуємо за Христом, котрий збирав і єднав навколо себе тих, кого відлучали фарисеї. І разом сьогоднішню неділю помолимося про єднання всіх святих Божих церков. Бо саме в цьому головна правда Христова. В цьому є суть православ'я, щоб всі у Христі були єдині, щоб всіх єднати, а не роз'єднувати і не відштовхувати від себе. І тільки тоді, коли між християнами буде єдність, буде рівність і буде ця братерська любов у Христі, тоді справді, як каже нам нинішнє Євангеліє, ми всі побачимо небо і ангелів, які сходять і виходять до Сина Чоловічеського. Помолимося сьогоднішню першу неділю торжества православ'я, щоб Господь Бог подав всім нам щире братерське єднання, а особливо в нинішній вік єднання для всіх помісних православних церков світу, щоб ми всі єдиними устами і єдиним серцем в єдності святих Божих церков прославляли Боже ім'я і проповідували правдиве православ'я. І найголовніше, старалися жити в ньому не тільки на словах, але своїми ділами, своїм чесним і добрим християнським життям і правдивими вчинками свідчити іншим народам і іншим людям про Христа, про святу православну церкву і нашу святу християнську віру. Амінь. Христос посреди нас. Є і буде. Промови всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо. Господи, Вседержителю Божий, всіх наших молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твої молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Все молимось за святу українську православну церкву, за владику нашого високопреосвященного митрополита Юрія, і за владику нашого преосвященного єпископа Андрія, і за все в Христі братство наше. Пресвятлішу королеву нашу, Лизавету Другу, всю палату і воїнство її, за пресвіті уряд краю нашої, весь побожний наріда наш,
щоб Господь Бог допомагав йому всьому та охороняв їх від усякого ворога і супротивника. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, помилуй. Ще молимось за блажених і повікня забутих фундаторів святого храму цього і за всіх домів, що померли, отців братів наших, що тут спочивають, і за православних по всіх усюда. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, помилуй. Ще молимось за змилування життя, спокій, здоров'я, спасіння, Боже відвідання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, парафіян святого храму цього. Господи помилуй, ще молимось за братів і сестер наші в Україні, які в цей час великих випробувань зазнають погрози, пониження і побої. Захисти їх і даруй їм любов, єдність, злагоду і перемогу над ворогами, щоб запанував влад свободи, правди і справедливості. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи. Ще молимось Тобі, Господу Богу нашому, вислухай голос моління нас грішних і помилуй рабів своїх, Геню, Софію, Тамару, Артемія, Али, Ігоря, Тамарі, Михаїла, Вікторії, Ксенії, Євгенія, Федора, Антона, Юрія, Ольги, Мирослави, Лілії, Миколи, Юрія, Кароліни, Лариси, Софійки, Василя, Вільям, Олі, отця Володимира, Олега, Анни, Анни, Михайла, Домініки, Ларисі, Лавр, Франка, Олі, Джордж, Петруша, Келі, Туліща, Вікторія, і за здоров'я всіх членів, прихильників і приятелів Собору Святого Димитрія, охорони від усякої журби, лиха, гнів, небезпеки та недолі, недуг душевних і тілесних, подай їм здоров'я і довгий вік, промовмо всі, скоро вислухай милостиво помилу. Господи, Господи, помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб уздоровив всіх слабих членів святого храму цього, тих, які тут стоять і моляться, і тих, які лежать по домах, шпиталях, старечих домах, від слабості їхніх і піднявши з постелі, дав їм здоров'я душевне і тілесне, промовмо всі, Господи, вислухай нас і помилуй. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Лікарю душі тіл Христа, Спасителю наш, щирим і журливим серцем до Тебе звертаємось і сльозами Тебе благаємо. Зціли хворість, заспокой душевні, тілесні страждання рабів Твоїх і прости їм гріхи вільні і невільні. Молимо Тебе, всемилостивий Владико, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благий Господи, що не хоче смерті грішників, але щоб вони навернулися і живими були, змилосердся й помилуй рабів Твоїх, спини хворість,
відверни страждання і всю неміч, подай сильну помічну руку, і як доньку Яїрову відложені духи піднявти, підійми і оздорови, молимо тебе вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тих, що дари приносять і добротворять у святім і найчаснішим храмі цим, трудяться, співають і за всіх присутніх людей, що чекають ви тебе великої і багатої милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, о ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилає, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віки. Господеві помолімо. Господи, помилуй. Господи Боже наш, багатий милосердям і милістю, що своїм мудрим провидінням керуєш нашим життям, вислухай нашу молитву, прийми покаяння за гріхи наші, припини пошесть губну, яка спіткала нас, як ти і раніше припиняв згубні пошесті посеред людей. Милосердний Спасителю, захисти здоров'я тих, хто до тебе прибігає, лікарю дуже тіл наших, дай одужання тим, що хворіють, і підведи їх зложа недуги та страждань. Облагослови, Господи, і укріпи, і захисти своєю благодаттю усіх тих, хто з благодійністю і жертвеністю піклується про хворих вдома чи в лікарнях. Визволи людей в нашому місті, у кожному місті, селі і країні, і по всьому світу від пошесті згубної, від хвороб і страждань, та навчи нас цінувати життя і здоров'я, як твої дари. Дай нам, Боже, твій мир і наповни наші серця непохитною вірою в твій захист, надією на твою підтримку і любов'ю до тебе і наших ближніх. Твоє боє, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі славу воссилає, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки. Помилуй нас, Отче, з великої милості Твої молимось Тобі, вислухай і помилуй, Господи, помилуй. Молимось за спокій душі спочилих рабів Божих, Федора, любові, надії, Василя, Ганні, Ольги, Олександра, Василя, Степана, Віктора, Параски, Євгенії, за всіх спочилих членів, прихильників і приятелів собору святого Димитрія, і за всіх тих, які упокоїлися від страшного коронавірусу, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
праведні спочивають. Заводи, помилуй, заводи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесне, відпусти гріхів у Христа, безсмертного Царя, і Бога нашого просимо. Господи, ми помолимо. Не життя і спокій дух спочили рабів Божих, новоприставленого Володимира, новоприставленої Марії, Преснопанни, Ольги, Олександри, Степана, Миколи, і всі, яких ми згадували, померлих Христових наших. Славу посилаємо безпочатковим Твоїм Отцем, святим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і по всіх нас, і на віки віки. Вірніше, та й ще в спокої, Господи, помолімо. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, премудрість. Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віки. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Премудрість. Бо під Твоєю владою ми завжди захист маємо, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віки. Аллилуйя.
Владику нашого Преосвященнішого Андрія, єпископа Торонто і Східній єпархії, нехай поміне Господь Бог у царстві своїм. Священно протопресвітерство Твоє, архієрейство Твоє, нехай поміне Господь Бог у царстві своїм. Завжди мені во всіх час і на віки вічні. Святіших патріархів православних і владикою Отця нашого високопреосвященнішого Юрія, архієпископа Вінніпегу і середньої єпархії, і митрополита Канади, і весь православний єпископат Україні і в діаспорі перебуваючи, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Архієрейство Твоє, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм. Священно протоієрейство Твоє, нехай пом'яне Господь Бог у царстві. Преосвященні митрополити, архієпископи і єпископи, і весь священничий, діяконський і монашеський чин, хреснопам'ятних ктиторів, благоукрасителів, жертвувателів, парафіян і прихожан святого храму цього, Богом любиву і багатостраждаючу матір нашу Україну, владу, військо, воїнів і всю людність її, і Богом любивий край наш Канаду і всю людність його, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Щенство ваше.
Верховей спутує, нехай поране Господь Бог у царстві Твою завжди нині Богу праздну і на всякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господеві поволімо. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Дня звершенно, святого, спокійно, безгрішно, у Господа просімо. Ангела спокою, вірного провідника, охоронителя душі тіл наших, у Господа просімо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просімо. Благай, Господи. Добра і пожитку для душ наших і для світу спокою у Господа просімо. Благай, Господи. Щоб решту життя наше спокої та покаяні закінчили ми, у Господа просімо. Християнське кінця життя нашого безболісного, бездоганного, спокійного і доброго оправдання на страшному суді Христовім просімо. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородичу і Преславіву Марію, зо всіма святими помінувши саме себе і один одного, і все життя наше Христу Богові доручимо. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси,
пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віки. Побожно, стаймо зі страхом, будьмо уважні, щоб успокоїть святу жертву приносити. Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа буде з усіми вами. І до неба і
піднесімо серця. Принесімо подяку Господеві. Споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. І апостолам і сказав: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів». Твоє, від твоїх тобі приносимо всіх і за все. Слави нашу молитву, за чисто спокій Божої мої, Господи, що при святого Твоєго духа прийде чаша,
поблаги нелюбимі від нас, поблаги нашим молом. Підтверджимо від Отця Твої, Дух Святого Небесного. Господи, ти, що ти самим чесним тілом Господа і Бога і Спаса нашого і Ісуса Христа. А чашу цю самою чесною кров'ю Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Особливо за пресвяту пречисту преблагословенну славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію. Найперше, пом'яни, Господи, святіших патріархів православних і владику і Отця нашого, високопреосвященнішого митрополита Юрія і весь православний єпископат в Україні і в діаспорі перебуваючий, і даруй їх святій Твоїй Церкві, щоб вони в мирі бережені, почесні, здорові і довговічні, правдиво навчали слова Твоєї істини. Владику нашого, Пресвященного Андрія, єпископа Торонто і Східньої єпархії, що приносить святі дари Отці Господові Богу нашому, за чесне священство, за Христове діяконство, за весь священий чернечий чин, за боголюбивий, богом бережений народ наш,
за край цей його правлячу владу, за спокій всього світу, за розсвіт і поєднання святих Божих церков, за визволення братів наших у в'язницях та ворог у полоні, і в усякій журбі сущих, і за спасіння людей, що стоять тут і роздумують за свої прогріхи, і за всіх, і за все. Славити і оспівувати найчесніше і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на вічні віки. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами. Всіх святих помінувши, ще та ще успокой, Господе, ви помолімо. За принесення святі нераційні дари, Господе, ви помолімо. Чоловіколюбний Бог наш, прийнявши у святині небесний духовний свій жертовник, як також і духовні послав на божественну благодать і дар Святого Духа, помолімо. Щоб визволитися нам від всякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господе, ви помолімо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, спокійного, безгрішного, у Господа просимо. Ангела спокою вірного провідника, охоронителя душі тіл наших, у Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших, у Господа просимо. Добра кончитку для душі наші, для світу спокою, у Господа просимо. Щоб решту життя нашого в спокої та покаянні закінчили ми, у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого без болі, до бездоганного, спокійного і добре оправдання на страшному суді Христові просимо. Єдність, мир і спільність з Духом Святим, випросивши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богу доручимо. Подоби нас, Владико, безбоязно і неосудно, насмілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти. Святиця
Царство и сила и слава Отця и Сына и Святого Духа, ныне повсякчас и на веки вечные. Ви ваші вклоніть перед Господом. Благодаттю, милосердям і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословений, з Пресвятим, добрим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Будьмо уважні, святе є, святі. Вітри мені,
Час і на віки віки. Перевидемо. Зіведе Господі. Ти, що благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячує ти, що на тебе надіються. Спаси людей твоїх і благослови насліддя твоє, повноту церкви твоєї збережи. Освяти тих, що люблять красу дому твого, прослави їх божественною твоєю силою, і не остав нас, що надіємось на тебе. Спокій світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, владі нашій, воїнству і всім людям Твоїм, бо всяке добре даяння, всякий дар звершений є сходить з висоти від Тебе світла, і Тобі славу, поклоніння віддаємо і подяку Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Благословення Господні на вас, Його благодаті, чоловіколюбство, завжди нині і повсякчас, і на віки віки. А тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Господи, помилуй, Владико, Слово.
воскреси из мертвых, Христос, истинный Бог наш, молитвами причистої Твоєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і живого святих Отця нашого, Василія Великого, архієпископа Кесарії Каподокійської, святого апостола Андрея Первозванного, святих рівноапостольних і великих князів київських, Володимира і Ольги, преподобних і богоносних отців наших, Антонія і Феодосія, і інших чудотворців печерських, і всіх святих, що в землі прославлених, святого Феофілакта, ісповідника, єпископа Нікомедійського, що його пам'ять сьогодні святкуємо, святого великомученика Димитрія Солунського, якого храм цей святий і всіх святих Твоїх, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбив. Нашому високопресвященному Юрію, митрополиту Вінніпегу всієї Канади, і владиці нашому пресвященному Андрію, єпископа Торонто і Східньої єпархії, і всьому благочестивому духовенству Української православної церкви в Канаді, з їх боголюбивою паствою, подай, Господи, щасливе і спокійне життя, здоров'я і спасіння, а в праці добрий успіх, і збережи їх на многі
літо. Королеві наші Єлизаветі II, канадській державі та уряду її, і всьому українському народі, подай, Господи, мир і спокій, здоров'я і спасіння, і збережи їх на многі літа. Святого храму цього священного протоїерея Володимира з його Бог, з його домашньою церквою, усім парафіянам, братству, сестрицтву, хорою та всім тим, що працюють у святому храмі цьому, та всім, котрі нині з нами присутність, суть на цій молитві, подай, Господи, щасливе і спокійне життя, здоров'я і спасіння, у всьому добрий успіх, благодаток плодів земних, і збережи їх на многі літо. Дорогі всі, дорогі браття і сестри, всі ті, які дивляться нас по прямій трансляції, я щиро вітаю сьогодні з першою неділею Великого посту, яка називається неділею торжества православ'я. Це свято сягає 8-го століття, коли на 8-му Вселенському соборі в 787 році остаточно була засуджена єресь іконоборства. В Христовій церкві виникла, так би мовити, секта іконоборців, які відкидали зображення святих ікон і говорили, що люди, коли поклоняються святим зображенням, то поклоняються дереву, чи фарбам, чи іншому матеріалі. Але святі отці, зібравшись на Вселенський собор, строго засудили цю єресь і дали свою енцикліку, своє вчення, що почитання святих ікон зовсім не є те, що вчили іконоборці. Коли ми поклоняємось, молимось чи цілуємо святі ікони, то ми собі в уяві представляємо чи Спасителя, чи Богом Матір, чи святих угодників Божих. Кожен з нас вдома зберігає і тримає фотографії своїх близьких і рідних, і дивлячись на них, ми згадуємо і переносимось думками в тих роках, коли вони жили, чи навіть тепер, коли вони ще живі. Так само і ми, православні християни, поклоняючись, цілуючи, молячись до святих ікон, віддаємо честь, славу і поклоніння тим святим, які на цих святих іконах зображені. Неділя торжества православ'я також, дорогі браття і сестри, заставляє сьогодні задуматися над нам усім, а який я є православний християнин? Чи може я тільки на папері, на сертифікаті про хрещення вважаю себе православним, а своїм життям,
своїми ділами і вчинками далеко стою від цього. Слово «православний» означає правдиво, правильно прославляти Творця, Бога в Троїці Єдиного і все, що Свята Православна Церква вчить. На жаль, багато сьогодні християн, такі, які вважають себе християнами і православними, але на ділі мало що знають, або інколи і нехтують тим, що їм Свята Церква дала у Святому Хрещенні і в Святому Миропомазанні. Але святкуючи сьогодні цю неділю торжества православ'я, стараймо в своєму житті завжди правдиво і правильно прославляти Бога. Зберегти це, що ми отримали найголовніше, дари Святого Духа в таїнстві хрещення і в таїнстві Святого Миропомазання. Нехай наше добре, благочестиве, християнське і православне життя буде і прикладом для тих людей, які нас оточують, з якими ми живемо, з якими ми працюємо, щоб вони бачили добрі наші діла, наші вчинки, дійсно сказали, що цей християнин є православний, бо він додержується того, що вчить Христос і вчить православна церква. Всіх вас вітаю сьогодні з торжеством, і нехай віра наша православна ніколи з наших сердець не зменшується. Примножуймо її своїми молитвами, своїми вчинками, своїми добрими ділами у своєму земному житті. Христос посреди нас. Є і буде. Дякую, Владико, що ви були з нами сьогодні, помолилися з нами, дали нам ваші учальні слова. Також, отче Миколаю, дякую за вашу участь. Дякую співакам квартет номер 2. Це якраз сьогодні родина Зміївський перебрали. Пані Зиновія, Віра, доктор Павло, брати Зміївські, Василь і Лукіян допомогли із Владикою. Пару маленьких оголошень. Слідуючи відправі на цьому тижні, в середу 24 березня в 10 годині ранку, свята літургія раніше освячених дарів, в суботу 27 березня в 10 годині поминальна субота. Також на другу неділю 28-го відбудуться наші парафіальні річні збори, але віртуально. Але інформації про збори були вислані, але треба підкреслити, що ті, що хочуть брати участь у річних зборах, мусять реєструватись через Галину в нашій канцелярії. І також в стіні календарі на рік 2021 вже є готові, і ви можете придбати поки що від Галини у канцелярії вівтірка і четверга від 9 до 3 години. Just to underline, brothers and sisters in Christ, services this week, Wednesday, March the 24th at 10 a.m., Liturgy of the Pre-Sanctified Gifts, Saturday, March the 27th at 10 a.m., Soul Saturday. Parish Annual Meeting, next Sunday, March the 28th, starting at 1 p.m. Information has been sent out to all members, but those members that wish to participate in the AGM have to register with Helena in the church office. And also the 2021 wall calendars are here and ready for distribution. For now, Tuesdays and Thursdays from 9 till 3 out of the church office. Дякую всім вам, кінчаємо сьогоднішню службу. Нехай Господь Бог поблагословить всіх вас і тримає вас в обіймах Його любові. Христос посеред нас.
Чи тьмо